Всім привіт! Вже завтра Всеукраїнський альянс офтальмологів розпочинає серію вебінарів нового освітнього проєкту безперервного професійного розвитку «Офтальмік iSchool». Дякую всім, хто зареєструвався. Я сподіваюся, ви так само очікуєте з нетерпінням, як і ми. Запрошую тих, хто ще думає, чи реєструватися. Мабуть, всі ви бачили відповіді на організаційні питання, які найчастіше виникають учасників проєкту. Однак ми умисно намагалися оминути ще два питання, з якими найчастіше до мене звертаються. Однак таких звернень стає все більше, тому ми вирішили надати роз'яснення. І це стосується нарахування балів. Мене питають, чому 5 вебінарів тривалістю 6 годин кожний, 15 лекцій, 150 тестових питань. І за все це учасник отримує максимально лише 15 балів. Кількість балів, порядок їх нарахування та види освітньої діяльності, за які можна їх отримати, визначаються діючим наказом Міністерства охорони здоров'я України. Всеукраїнський альянс офтальмологів нараховує бали відповідно 1 бал за 2 онлайн-години дистанційного навчання. Отже, я думаю, ви порахуєте і зрозумієте, чому максимально 15 балів. Щодо іншого питання і щодо нарахування від 10 до 40 балів за онлайн-семінари, вебінари, яких так багато зараз в офтальмології проводиться, будь ласка, звертайтесь за роз'ясненнями до організаторів цих заходів, щоб в подальшому не виникло якихось несподіванок під час врахування цих балів атестаційною комісією.